Уявляєте, в природі існують кішки без хвостів. Так-так, саме без хвостів. І називається ця порода менська безхвоста. А ще кішки менської породи плюшеві на дотик. Їх шерсть можна порівняти з кролячою. І порівняння посилюється, якщо подивитися на рухи Менкса. Ці тваринки не ходять і не бігають, а пересуваються стрибками. Кажуть, що безхвості кошенята служили щуроловами на піратських кораблях. Кішка-піратка зберегла деякі корабельні знавички, втім, деякі і втратила. Так, наприклад, вона здатна зловити мишку або пташку і покласти здобич до ліжка пірата Флінта, тобто господаря, звичайно. Але зате менська кішка зовсім не вміє лазити по деревах.